Була недавна інформація, що найманці вагнерівці, які штурмують український Бахмут, виступили з образливим зверненням, так м'яко кажучи, образливим зверненням на адресу голови російського генштабу Герасимова, звинуватили його в недостатньому постачанні боєприпасів на передову. Потім Пригожин той же підтримав бойовиків, обіцяв розібратись з Герасимовим. Ну і далі в ЗМІ ми бачимо такі звинувачення на адресу один одного. От що з цими людьми, яких ви там виявляєте, цих вагнерівців, дійсно вони там голі, босі, нічого не мають? Я ж кажу, риторика цих підрозділів дуже швидко змінюється. Тобто перша хвиля була неймовірно добре підготовлена в екіпіюванні, у них були нічники, вони були готові до нічного бою, але пішли в ньому і всі загинули. Ну то таке, дякуємо за зброю. Але після того вже приходять такі обірванці в кастрюлях металічних на головах 40-х років. Зі зброєю не найкращого взагалі зразка і в поганому стані, тому вже видно, що це вже таке, що було, то дали. Так само по БК, які їм дають собою, воно обмежене. Вони просто знають, що їм багато не знадобиться і видають якусь норму, щоб вони могли протриматися там один-дві в бою або просидіти на позиції там, максимум добу. Було нове перехоплення розвідки. Там окупант розповідає, що російське командування попереду в наступ відправляє солдатів, а за ними рухається техніка. Що там відбувається? Настільки своїх вони вже не шкодують, що як там, як гарматне м'ясо їх відправляють, чи як? Причина дуже банально проста. Раніше вони створювали роту тактичної групи, це 10 одиниць бронетехніки, відправляли їх у бій. І після того, як вони вже, грубо кажучи, якщо техніка заводилася, ми вже чули, що техніка йде, а це готується наступ. Зараз їм простіше відправляти людські маси, які трохи складніше відслідковувати, але це теж можливо завдяки дронам, які у нас постійно працюють 24/7, і розвідникам, коректувальникам. Техніку дуже швидко знищують. Мінні поля, фронт вже на Донбасі активно не рухається вже достатньо довго. Тому дуже складно використовувати техніку для прориву. Їм простіше відправляти людські маси. Ну і втрата техніки для командира – це великі проблеми. А втрата особового складу, якого завтра знову прийшлють, ну це таке. У них таке відношення до своїх людей. Зрозуміло, власне, не дивно, як відношення Путіна до народу, це все відображається і на полі бою, власне, на командирах. Цікава інформація від «Нью-Йорк Таймс». Вони пишуть, що українські сили наближаються до повернення Кремінної, Луганщина. Просять, звісно, поки що не коментувати, чекаємо офіційної інформації від Генштабу та Збройних сил України. Але от повернення Кремінної на сході, кажуть, що це стало би кроком вперед в кампанії України з повернення великих міст. Дійсно, настільки важливо стратегічно є це місто? Ну, дивіться, з одного боку він прикривається Сіверським Донцем, і, скажімо так, це така позиція серйозна. А після взяти Кремінної, це зрозуміло, що далі йде Рубіжне, Сєвєродонецьк, і згортання ворожого фронту, вони ж, в принципі, ці міста, вони впритул до один одного знаходяться, і це буде мати якусь ланку подій, яка негативно складеться для росіян і позитивно для Збройних сил, взагалі для України і звільнення Луганщини. Тому я думаю, звичайно, взагалі повернення будь-якої території України, звільнення від окупантів, це є добре. А тут все буде ще мати стратегічні якісь позитивні такі речі. Це все я в цьому впевнений. Сподівалися, до речі, нещодавно, що зима буде давати перевагу нашим українським силам на полі бою, але бачимо, що зима тепла, немає зараз морозів, так розумію, загалом прогнозується тепло на Новий рік. Як в цьому плані зараз нашим українським силам? Як складно, звичайно. Тобто використання техніки під час, коли багнюки по коліна, це неймовірно складно. Техніка кипить, техніки важко пересуватися по полях. І треба постійно використовувати інші маршрути, це теж саме ускладнено. Це, знаєте, кажуть, визиває командирів занепокоєння за особовий склад, що, не дай Бог, вона десь стане по технічним причинам. Буде складно її евакуювати, тому це нам заважає. Але заважає і ворогові так само, тому що вони не зможуть провести наступальні дії там, де вони б хотіли, тому що розпутиться та й все.